Скільки ж зараз залишається завантажених сміттєвих майданчиків і яка загалом ситуація із вивозом ТПВ у Львові, розкаже гість нашої студії, міський голова Львова Андрій Садвий. Вітаю, пане Андрію. Дай Боже здоров'я. Розкажіть, будь ласка, передусім, яка зараз ситуація найсвіжіша? Що, скільки є ще заповнених майданчиків? Ну, станом на ранок ми мали 380 майданчиків переповнених. Зараз дійсно потрошки починають вивозити. Єдине прохання, яке має місто, це зніміть блокаду. Тому що полігони, які ми об'їхали по всій Україні, на превеликий жаль, під тиском не мають можливості приймати наші відходи. Ви ж бачите, як чудесно відкриваються полігони Львівської області, коли комісія МНС приймає рішення. А де вони до цього були? Якщо нам зараз дадуть можливості вивезти відходи там на тиждень часу, а що далі? Нам потрібні дійсно угоди на довший період, поки ми почнемо рекультивацію існуючого полігону і почнемо будувати наш завод з глибинної переробки сміття. Слава Богу, угоди на проєктування є підписані, розуміння, як робити і що робити, в нас є. Нам треба просто, щоб не заважали. Зніміть блокаду. Не подобається садовий? Будь ласка, бийте садового, карайте, але не робіть заручниками громаду міста Львова. Тобто я так розумію, що зараз жодних ще угод на те, щоб вивозити на якісь інші полігони, наприклад, в області немає в місті. Ні, зараз ми маємо угоди вже за результатами комісії МНС. Тобто міські ради починають відкривати свої полігони, але це угоди на дуже короткий період, там на тиждень часу. А що через тиждень часу робити? Знов будемо мати переповнені майданчики. Ну, всі ж прекрасно розуміють, якщо держава прийняла рішення закрити полігон в Грибовичах, ну то треба усвідомити, що є проблема. Кожного дня тих 600 тонн треба десь вивезти. Тобто кожного дня місто продукує відходи. І ми маємо мати гарантовані полігони, з якими можна працювати. Тобто поводження з ТПВ – це державна політика. Місто не має свого полігону. Ми можемо просити, можемо платити кошти. Але якщо є штучна блокада, ну то куди ми будемо це сміття возити? Тому ситуація дуже складна. А мери тих міст, вони говорять відкрито, що їм не дозволяють приймати львівське сміття? Мені особисто в очі так. На камеру, напевно, будуть боятися говорити. Знаєте, сьогодні мерам показують приклад. Якщо ти будеш все поводити як садовий, будеш мати такі самі проблеми, як нього. То всі мають стояти на колінах, тихесенько мовчати і говорити, як в країні красиво жити стало і як все прекрасно. А коли хтось говорить правду, це не люблять. У нас ми отримали офіційну інформацію від внутрішньої політики міської ради про те, що тільки за 23 січня цього року написали були 437 листів до різних областей, міст з проханням приймати львівське сміття. І от 196 було відповідей, із них 111 були взагалі негативними. І от вчора, як сказав Бойко Євген, що готові приймати у Волинській області, так? Одне маленьке місто дало попередню згоду невеликий об'єм прийняти. Це, що ви розуміли, це з цілої України. Тобто, де наша є солідарність? Завтра така сама біда може виникнути в будь-якому місті нашої країни. Не дай Боже, звичайно, не дай Боже. А потрібно наскільки от так часу, щоб Львів міг і малими темпами починати будівництво, і згодом ну, дивіться, і також, щоб його сміття приймали? Наступний тиждень вже буде перше розуміння по протиаварійних роботах по полігону. І це, власне, буде вже розуміння від французів, тому що вони сьогодні взяли ту ділянку на себе. В цьому році починаємо робити рекультивацію. В залежності, яка технологія ще буде запропонована для тої ж самої рекультивації, тому що на цьому полігоні Грибовичах знаходяться мільйони тонн сміття. І, в принципі, треба докласти цю гору, щоб потім його закрити. Чим це докладати? Докладати сміттям, як це робиться в цілому світі, це безпечно і це нормально. Деякі мешканці громади мало говорять, ні-ні-ні, ви нам землю везіть туди, так? Але це вартує в 3-4 рази більше. Тобто моя задача, щоб ми в кінцевому випадку цей полігон закрили, нормально рекультивували, і це була історія. Починаємо будувати завод. Завод будемо будувати 2 роки.
Якщо нам зараз запропонує держава ділянку під новий полігон, реальну, не фейкову, таку, яка є проблемна, а реальну, щоб зробити новий полігон, до речі, не тільки для міста Львова, але й для Пустомитівського району, Яворівського, Кам'янко-Бузького, Жовківського, ми готові це вкласти кошти. Но це треба мінімум 6-8 місяців, щоб не заважали. Тобто, фактично, якщо буде сприяння, то нам треба угоди як мінімум на рік часу, щоб ми могли безперебійно кожного дня вивозити відходи і не створювати небезпеку для життя львів'ян. Тому що насправді це є небезпека, всі дуже серйозно схвильовані. Бо що, знаєте, на 26-му році незалежності ніхто в страшному сні не міг подумати, що таке може бути. То, власне, французи вже наступного тижня мають що запрезентувати, так? Звичайно. По-перше, ми чітко дамо графік всіх робіт до кінця цього року, що ми плануємо робити, щоб львів'яни мали це в себе. Тому що ми ж повинні мати світло в кінці тунелю, яке має бути. Тобто це насправді велика допомога. Тобто уряд Франції приймає рішення виділити кошти, допомогти Львову. А що наш уряд? Знаєте, стояти збоку і казати, та садовий поганий, я знаю, який я є. Я вас прошу, не заважайте. Ми ж не просимо від держави грошей. Ми просимо просто, зніміть блокаду з міста. Не знущайтесь над львів'янами. Львів'яни будуть вас шанувати і поважати. А скільки вистачить цих грошей від французів? На що саме? Лише це на кошти на розробку. Проектну частину і по полігону Грибовичах, і по перших проектних рішеннях по новому заводу. А наступний крок – це вже кошти Європейського інвестиційного банку. Це вже будуть тендери за європейським законодавством на рекультивацію самого полігону і на будівництво нового заводу. Щоб ви розуміли, в нас в країні немає жодного сучасного заводу, ні одного. Тому, можливо, Львів збудує, власне, перший і покаже приклад для всієї держави. Власне, це і є такий вихід. Звичайно, збудувати, тобто з проблеми, зробити навпаки красивий вихід, щоб так само, як люди приїжджають з цілої держави на екскурсію до Львова, вони будуть приїжджати на наш завод дивитися. Тому що ми збудуємо його по самим жорстким, якісним стандартам Європейського Союзу. Але чи вдасться так от так зреалізувати все, як ви от говорите? Ну, я не думаю, що хтось буде виступати проти французького уряду і Державного європейського інвестиційного банку. Це є мега-структури, вони прийняли політичні рішення. Наша держава не думає, що собі буде дозволяти вступати з ними в дискусію. Вони мають намір допомогти Львову, розумієте? А українські чиновники думають, як паличку запхати, як проблеми створити, показати, а Львів поганий, садовий поганий. Нічого їм з того не вийде. Львів – місто хороше. Люди у Львові мудрі, і вони прекрасно розуміють сьогоднішню ситуацію. То, що, знаєте, деколи хочуть їх забаламутити, не вийде з того нічого. Дякую вам дуже. Бажаю успіхів. Нагадаю, що оперативна інформація про вивіз твердих побутових відходів у місті прозвучала від гостя студії нашого, міського голови Андрія Судового.